Вітаю вас на каналі «Домашні рецепти». Мене звати Наталія. Представляю вам рецепт пляцка «Горіховий перекладинець». Замісити два види пісочного тіста – світле і коричневе. Для цього яйце змішати з цукром і ванільним цукром. Просіяне борошно перемішати з розпушувачем. Розітерти масло з борошном в дрібну крихту. Додати сюди збите яйце з цукром і сметану. Замісити тісто, загорнути в плівку і відправити в холодильник на 30 хвилин. Аналогічно замісити коричневе тісто, тільки попередньо додати до борошна ще какао. Відправити тісто в морозилку на 30-40 хвилин. Третю частину світлого тіста розкачати на пергаментному папері. Із зворотній сторони я відмалювала прямокутник 25 на 35 см. Дуже зручно розкачувати тісто, накривши плівкою. Викласти і розрівняти 5-6 столових ложок сливового або смородинового варення. Натерти зверху третину коричневого тіста. Посипати крупно нарізаними горіхами, випікати 20 хвилин при 180 градусах, так спекти ще 2 коржі. Дати коржам повністю остигнути. Сформувати торт. Крем у мене заварний, крем-пломбір. Посилання на рецепт ви зможете знайти під відео. Також до цього пляцка чудово пасуватиме заварний масляний крем. Для цього вершки можна замінити на м'яке масло. Залишити пляцок в холодильнику на ніч. Приємного чаювання! Це був канал «Домашні рецепти» і до нових зустрічей!